українці і чи відрізнялися на тлі інших, розкаже Світлана Прокопчук. Свято тривало 3 дні і щоразу розпочиналося з ходи набережної Женевського озера. Тут тисячі людей. Українці крокують, співаючи гімн. Мультикультурна хода – неабияка подія для 16-тисячного містечка на заході Швейцарії. Свято існує вже 20 років. Нині тут представлено 43 країни. Але Україна вперше. Швейцарці хочуть познайомитися з нашою країною, культурою, з нашими традиціями, з нашою кухнею. Для української громади УВВ було важливо презентувати рідну культуру та традиції. Відтак асоціації Help UA, жінки України в Швейцарії та СОС Україна ґрунтовно підготувалися. Ми організували чудові майстер-класи для дітей. Ми плели браслети з українською символікою. Ми розмальовували дітям личка, і це було надзвичайно гарно. І біля нашого стенду завжди було дуже людно. Усі речі з українською атрибутикою можна було придбати. Гроші організатори перераховують на потреби земляків, які постраждали через російську агресію. Дуже приємно презентувати речі, які ми взагалі-то для себе відкрили вперше, будучи тут. Ми відкрили для себе дуже чудові русські лизанки, які зроблені абсолютно без цукру, без барвників, без ароматизаторів, з сухими ягодами. От, такий в нас стенд. Далі, дуже цікаве тернопільське скло, значить це ресайклінг з пляшок, вони роблять дуже гарні свічки. Дітей найбільше зацікавили пряники та віночки. Жінкам до вподоби українські прикраси. Це робота нашого українського дизайнера Ліани Ястреб. Це ексклюзивна річ хендмейд, повністю срібна. І цей бренд вже існує, має, мабуть, років 9, як Ліана почала працювати. 8 років тому у нас створила Україна вільна, слава Україні, а також карту нашу. Серед усього, що презентували українці, був і унікальний виріб з рогози. Його тернопільський майстер Ярослав Осадця сплів лише за 2 доби. Пан Ярослав, до речі, є автором найбільшого дідуха в Україні, який має розмір 8 метрів. Найбільша учасниць фесту здивувала купівля мешканцями курортного містечка теплих вовняних шкарпеток. Дуже цікавила кухня, вареники, що це таке, налисники, що це таке, що там всередині. Чоловіки більше цікавилися горілкою і питали, нас дуже багато питали, як буде, як правильно тостувати на українській мові. Ми навіть написали такий невеликий плакат на французькій мові, що тостувати правильно це буде будь-мо. Щороку мультикультурель УВВ відвідують приблизно 15 тисяч гостей. Світлана Прокопчук, Швейцарія, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.